Тема дня. Ви в прямому ефірі на Суспільному. В студії працює Ольга Сніцарчук. І сьогодні говоримо про медичну реформу. Власне, другий її етап стартував в квітні, зокрема, з 1 квітня. Ну, але чи завершиться вона, під питанням, оскільки депутати сигналять, що просто завтра, під час засідання Кабінету міністрів, медреформу можуть вбити. Уляна Супрун, колишня очільниця і, власне, головна натхненниця медичної реформи, вже відреагувала у себе на сторінці у Фейсбуці. Вона запостила жаб. Зараз ви їх побачите у себе на екранах. І написала допис: «Зміни роблять відважні, зупиняють їх боягузи». Далі вона докладніше розписала, що має на увазі і хто ці боягузи. Давайте послухаємо, що саме вона написала українцям. Справжня трансформація системи охорони здоров'я не може бути втілена, коли влада прагне виключно подобатись. Не можна трансформувати рівень медичної допомоги у лікарнях та поліклініках, коли ти дивишся на медиків як на електорат, тобто потенційний ризик для місцевих виборів восени. Я також додам продовження цитати. Сьогодні і Зеленський, і Радуцький, і Максим Степанов захищають виключно власні політичні інтереси та статус-кво давно діючих в регіонах медичних еліт та фармацевтичної мафії, написала Уляна Супрун. Ну, а діючий міністр охорони здоров'я Максим Степанов із цим не згодний. Він говорить про те, що отримали медичну реформу зовсім не в тому вигляді, в якому хотіли би. Давайте послухаємо його. Той процес, який стартував 1 квітня, важко назвати справжньою реформою. Насправді, це не передбачає нічого доброго ані для медиків, ані для пацієнтів. І більш того, ніхто з адептів цих процесів остаточно не усвідомлює катастрофічних наслідків, які відчують на собі українці. І я кажу це не просто так. Я кажу це, спираючись на цифри і факти. Ну, я хочу долучити до розмови народних депутатів Олександру Устинову, народну депутатку від фракції «Голос», та Михайла Цимбалюка від фракції «Батьківщина». Панове, пані та панове, що відбувається? Починаємо з Устінової. Вітаю. Відбувається страшне. Ви знаєте, всі реформи, які були проведені за попередньої влади, які насправді були успішними, ми бачимо зараз повністю відкотуються назад. Ми бачили, що вже була провалена судова реформа, була провалена реформа прокуратури, зараз добралися до медичної реформи і хочуть за один день її скасувати. Я сьогодні опублікувала внутрішній наказ Міністерства охорони здоров'я, який вчора був підписаний міністром, що за один день вони мають надати на Кабмін свої пропозиції про те, як реформу фактично зупинити, які внести так звані зміни. І вже завтра, 6 числа, на Кабміні, ймовірніше за все, буде проголосовано рішення про те, що медичну реформу зараз заморозять для її начебто покращення. Ви знаєте, я пам'ятаю, як свого часу покращували багато речей, що займало десятиріччя. І зараз замість того, щоб навпаки зайнятися реформою, замість того, щоб включити в це всю систему Міністерства охорони здоров'я, ми бачимо, що все заморожують і хочуть фактично вбити. На жаль, це приведе до колапсу, тому що ми вже знаємо, що більше 60% закладів перейшли, другої ланки перейшли на нову систему охорони здоров'я. Половина взагалі з всіх закладів, які існують в Україні, ще з первинної ланки перейшли на систему нову систему охорони здоров'я. Тому якщо зараз говорити про те, що реформи будуть відкатувати, це означатиме, що ті, хто зараз вже отримали більше коштів, хто 2 роки готувалися, і хто зараз отримують по системі гроші, ходять за пацієнтом, повинні будуть повертати ці гроші. Або державі треба буде шукати додаткове фінансування, щоб зробити чергову урівняловку. І тим, хто зараз має в своєму штаті, і я не перебільшую, по 50 кухарок і 20 сантехніків, надати те саме фінансування, яке вони мали до цього, хоча лікували незначну кількість людей. Це хто має 50 кухарок і 20 сантехніків? Ви знаєте, от я дивилася, наприклад, робила офіційний запит, дивилася кількість працівників, які посади вони займають в нашій всім відомій лікарні Феофанія, яка лікує всіх наших там депутатів і множновладців. Так от, в них 52 кухарки працюють, в них працює 18 сантехніків і майже 20 садівників. При тому, що дуже часто стоять багато пустих палат і пустих ліжок, які чекають на власті мущих, які до них приїдуть, замість того, щоб лікувати звичайних громадян і за це отримувати кошти. Олександр, давайте зараз почуємо візаві вашого, та
Михайло Цимбалюк чекає на те, щоб теж відреагувати. Чи погоджуєтеся із тим, що відбудеться колапс медичної системи, як запевняє Олександра? І не лише вона, до речі. Бажаю здоров'я вам і всім тим, хто нас чує і бачить. Справді, сьогодні тема медицини є чи не основною в державі. І, знаєте, влада, нова вже влада, цілий рік готувалася до другого етапу медичної реформи, а тільки сьогодні почали визнавати те, що реформа пішла не так. Ми вважаємо, що реформа медичної галузі потрібна, і це однозначно, але не таким варіантом, як це відбулося. З 1 квітня всі медичні заклади перейшли на другий рівень реформування, і за цією методикою, і сьогодні це озвучив міністр, а вчора і президент нашої держави, більше 50 тисяч медиків мають звільнитися з своїх посад. 332 лікарні за проєктом цієї медичної реформи мають бути закриті. Я ще раз підкреслюю, потрібно насамперед створити ті медичні округи і опорні лікарні, за останніми вимогами їх обладнати, туди підібрати медичний персонал, який буде справді надавати послуги людям, створити медичну, страхову медицину, це однозначно, бо яким чином люди будуть шукати, за що лікуватися, і тоді тільки робити те, що було зроблено. Але я ще раз підкреслюю, цілий рік президент і його команда, і нові міністри, і старі мовчали, а тільки зараз зрозуміли, коли медичні університети не можуть фінансувати кафедри, які розміщені в лікувальних закладах. А скажіть мені, як підготувати медика без практичної роботи? Олександра, можливо, має відповіді на ці питання. Наступна річ. Як сьогодні, і хто буде відповідати за те, що Гройсман підписав наказ, вірніше розпорядження Кабміну про ліквідацію санітарно-епідеміологічної служби, а сьогодні треба, щоб хтось ніс відповідальність. Я за те, що там справді була корупційна складова тих, хто відслідковував саме гігієну харчування. Там можна було. Але ліквідувати санітарну службу епідеміологічну – це злочин. Сьогодні закриваються психоневрологічні диспансери, противотуберкульозні диспансери, паліативна сьогодні медицина – а 600 тисяч людей в Україні в рік потребують підтримки. Це тільки онкотяжко хворі, які очікують уже завершення свого життя. Сьогодні ці заклади на межі закриття. В Самборі Львівської області потрібно було 7 мільйонів на фінансування. Дали тільки на рік півтора. Дивіться, все це покращити хотіла Уляна Супрун. І, власне, це було прописано в її схемі медичної реформи. Ви за медичну реформу чи ви проти медичної реформи і хочете повернутися, зробивши два кроки вперед, знову назад? Бо не дуже зрозуміло. Тобто мені додати, все ж таки, мені пан Цимбалюк все ж таки відповісти на ті питання, про які він говорив. Піду тезово. Перше. Ви знаєте, я з вами погоджуюся абсолютно в вашій тезі, що тема медицини зараз є чи не найголовнішою. І топовою в новинах. Але, на жаль, ми бачимо, що вона є топовою в новинах не тому, що Міністерство охорони здоров'я останній рік працює над тим, щоб реформа була нормально запущена, а тому, що Міністерство охорони здоров'я займається дерибаном. І замість того, щоб гроші, які можна використати на ту саму медичну реформу, зараз фактично розкрадають на закупівлі костюмів захисту для медиків під час ковіду. Друге, ви зараз озвучили ті самі цифри, які озвучив пан Зеленський, про 50 тисяч медичних працівників, які мають звільнити, і 332 лікарні, які мають закритися. Ви знаєте, я вам скажу так, що ті цифри, які озвучив Зеленський, таке саме відношення мають до правди, як гуманітарний вантаж, який прилетів мрією. Ці цифри абсолютно не відповідають дійсності. Або президенту хтось відверто збрехав про них, або його дезінформували, або він зараз намагається прикритися цими цифрами для того, щоб брехати своїм виборцям. Чому вони не в змозі проводити медичну реформу? Ніхто не збирається звільняти 50 тисяч медичних працівників. Мало того, я вам скажу, що за найгіршими, найстрашнішими взагалі розрахунками, які були в Національній службі здоров'я, було, можливо, потрібно було б звільнити 6 тисяч працівників. Але це не медичні працівники. Це ті кухарки, це ті сантехніки, це ті садівники –
про яких я вже розповідала, які зараз мертвими душами рахуються в багатьох закладах охорони здоров'я, і замість того, щоб їх зарплати перераховувати на лікарів і підвищувати їм зарплату, а це саме і передбачає реформа, отримувалися отакі роздуті штати, в яких насправді цих людей не було. Друге, ви сказали, що потрібно медичне страхування вводити. Я перепрошую, але я хочу, щоб всі наші глядачі почули, що таке медичне страхування. Система медичного страхування працює в Америці. І саме тому, що вона довела свою неефективність саме приватного медичного страхування, там свого часу запровадили Obamacare і перейшли на державне страхування, що саме і передбачає медична реформа. Тому що, коли ми говоримо про приватне страхування, ми маємо говорити чесно всім нашим виборцям і всім жителям України в обличчя, що якщо ви хочете приватне страхування, то вам доведеться платити від 11 до 13% додатково податків. Скажіть, будь ласка, при всьому тому податковому навантаженні, яке зараз існує в країні, чи готові ви зараз до кожного українця забирати ще від 11 до 13% його зарплати, щоб забезпечити це медичне приватне страхування? Держави немає грошей це забезпечити. Саме тому запроваджували те медичне страхування, яке є зараз, чим фактично і є реформа. Це державне страхування. Це те, що держава може покрити за свої гроші. А коли ми говоримо зараз про приватне, то, вибачте, на це в українців зараз немає грошей. І нам потрібно чесно про це людям говорити. Пане Цимбалюк, ви в які лікарні ходите? Можливо, в лікарні МВС, чи, можливо, в оці елітні, про які згадує Олександра, за якими тягнуться оці от шлейфи, як вона каже, мертвих душ? Знаєте, якщо казати про лікарню Феофанії, то я тут погоджуюсь з колегою. Я, до речі, пропонував тоді, коли поверталися наші громадяни з Китаю, я пропонував, щоб саме там їх на обсервацію розмістили. Я вважаю, що не повинно бути жодних елітних лікарень, і я обслуговуюся у Львові, в лікарні, і задоволений обслуговуванням, хоча розумію, і сьогодні мені медики телефонують, що йде оптимізація, і в тому числі в місті Львові будуть дві лікарні закриватись. Я вже не кажу про те, що робиться медичні округи, де у Львівщині 15 лікарень підлягають закриттю. Тепер про медиків. Чекайте, давайте розберемося із закриттями лікарні. Давайте я дам цитату Павла Ковтонюка, який був заступником міністра здоров'я Уляни Супрун. Він пояснює про це закриття. Робить це на прикладах, що, наприклад, заберуть у пологового будинку номер один в Києві, який завдяки гроші, який завдяки переходу на тарифи Національної служби здоров'я почав надавати повністю безоплатні пологи. І передадуть, наприклад, онкодиспансеру в Білій Церкві, який опромінює живих людей апаратом-ровесником Хрущова. Заради того, щоб такі заклади продовжували імітувати роботу до осені, постраждають в першу чергу якісні пологові будинки, інфарктні та інсультні центри, сильні міські та районні лікарні, пояснює він. Для того, щоб от зберегти та цю імітацію діяльності. Прокоментуйте, будь ласка, цю цитату Павла Ковтонюка. Можна я додам? Так, звичайно, так. Олександра, потім Михайло. Добре. Да, пане Михайло, ви знаєте, ви ще наводили приклад туберкульозних диспансерів. Так от я вам хочу сказати, що я робила окремо колись ціле дослідження по туберкульозним диспансерам і була здивована, коли в нас є величезні, я не перебільшую, кількаповерхові диспансери, в яких працює величезна кількість персоналу, і де на одного лікаря припадає до 100 пацієнтів на рік. Тобто, що це означає? Це означає, що це мертві койки, які стоять, якими ніхто не користується. Туберкульозні диспансери повинні лікувати лише тих пацієнтів, які є заразними, а не закривати там людей на півроку для того, щоб пояснити своє існування. У всьому світі туберкульоз лікують в звичайних лікарнях. А такі заклади спеціалізовані, де людей потрібно ізолювати, вони дуже невеликі. І там лікуються люди, виключно які є заразні. А ми, на жаль, туди поміщаємо людей, які мають, наприклад, відкриту форму, які переходять закрито, яких можна відпускати додому, але їх не відпускають додому. Вони далі там живуть, далі заражаються, перезаражаються, отримують резистентний туберкульоз. В нас найбільший в світі показник, в Європі показник по резистентному туберкульозу. Тільки тому, що цих людей не випускають додому, тому що треба якось пояснювати, чому нам потрібні такі величезні туберкульозні диспансери. Да, дозвольте. Ну, я хочу сказати, що справді сьогодні, якщо казати про туберкульоз, то він в державі прогресує. І справді, навіть з відкритою формою туберкульозу, сьогодні люди ходять вулицями, і ми не знаємо, кого вони наражають на небезпеку.
І нині це є надзвичайна проблема, але я хочу повернутися до все-таки звільнення лікарів, бо я побував і спілкувався з головними лікарями Сокай, це Червоноград, поруч біля Червонограду, Львівщини, в самому Львові від 10 до 15 лікарів звільняються вже в лікарні протягом квітня місяця. Я погоджуюсь, що радянська система, коли оплачувалося ліжко-місце, хибна, неправильна. І погоджуюсь з тезою, що гроші ходять за людиною. Але що це за децентралізація, коли кошти забрали в Національну службу здоров'я з місць, і вона тоді напряму з кожною лікарнею, в кожній області підписує угоду, не знаючи, що там відбувається. Наступна річ, коли гроші ходять за людиною, то за різними підрахунками декілька сотень на людину в рік виділяється. А хто буде платити, коли встановили вже сьогодні офіційні за будь-які операційні втручання? Від апендициту закінчується складними операціями. Хто буде доплачувати ту різницю, якщо людина не може, а держава не виділяє? От Олександра вам намагається відповісти. Раніше держава взагалі нічого не виділяла. І я вам відкрию страшну таємницю. В нас не було безкоштовної медицини, окрім хіба що Феофанії, де лікувалися всі депутати. Тому, коли ми говоримо зараз про потрібно буде доплачувати, то раніше люди 100% платили зі своєї кишені. Тому що ти, коли приходив, тобі відразу називали отаку таксу, причому ця такса вираховувалася виключно з твого власного виду, наскільки ти був платоспроможний чи ні. І я вам ще раз таки кажу, ви зараз наводите приклади лікарень, я вам кажу конкретно, ви говорили, наприклад, про топ-диспансери. Чернігівський туберкульозний диспансер. На одного лікаря 14 пацієнтів на рік. Скажіть мені, будь ласка, чи потрібно нам утримувати таку лікарню, чи потрібно її оптимізувати? Я думаю, що її потрібно оптимізувати, краще ці кошти перераховувати не там, де лікують онкологію, але нормально лікують онкологію, там, де проводяться пологи, там, де проводяться інфаркти. Ви зараз говорите про те, що нам потрібно зберегти всі ці робочі місця, зберегти всю цю систему, а я вам говорю про те, що нам потрібно зараз провести оптимізацію не за рахунок того, щоб звільняти людей, а за рахунок того, щоб звільняти оці мертві душі, які працюють у нас кухарками і сантехніками, за рахунок того, щоб в лікарнях зменшувати кількість койко-місць і обслуговуючого персоналу, де воно не потрібно. Нехай краще ці лікарі, які зараз 14 пацієнтів на рік обслуговують в туберкульозному диспансері, перекваліфіковуються і йдуть працювати на інші посади, де вони будуть більш потрібні, а не держава далі фінансує те, що призводить навіть до погіршення ситуації. Я вам скажу, що в нас є зараз пологові будинки, де проводиться менше 100 пологів на рік, де працюють величезний штат медиків. Так от, за кордоном, якщо фельдшер, якщо лікар приймає менше 300 пологів на рік, то в нього ліцензію забирають, тому що він не практикує, він може шкоду завдати пацієнту. А в нас, на жаль, такі лікарні працюють, і замість того, щоб їх перепрофільовувати, щоб цих лікарів перекваліфіковувати, знаходити їм роботу, ми далі утримуємо це все і знову ж таки наносимо шкоду нашим навіть пацієнтам, про яких ми вже взагалі забули, і говоримо виключно, що ця реформа стосується лише лікарів. Ну, давайте все-таки справді будемо говорити про пацієнта, про громадянина України, бо ми всі пацієнти, що чи зможуть люди за середня зарплата по державі 10 тисяч гривень сьогодні в лікарні проплатити будь-яку операцію? Чи зможе сьогодні лікар, який отримує... Сімейні лікарі, слава Богу, перший етап реформи, вони отримують в середньому 8 тисяч гривень. А чи може лікар, якого 7 років вчила держава, отримувати середню зарплату 8 тисяч, сьогодні надати кваліфіковану допомогу, і чи може він прогодувати свою родину? От про що треба казати, що справді сьогодні медична реформа стосується всіх категорій громадян. І навіть оця ситуація, яка зараз перебуває ми на карантині, вона трошки призупинила відтік професійних людей, медиків, в сусідню, наприклад, Польщу. Вони, уряд Польщі, настільки спростив прийом лікарів з України, що вже навіть не треба переучуватись там, проходити курси, підтверджуєш диплом, що ти завершив освіту,
досвід не менше 3 років в Україні, і ти вже там кваліфіковану надаєш допомогу. Треба думати про те, щоб дати таку достатню зарплату лікарю, щоб ми мали право як держава, як громадяни. Ну, власне, були пробування, да, пане Михайле, вам... Олександра намагається. Так, я, власне, даю вам слово, щоб ви відповіли, тому що ви коли вдвох говорите, вас обидвох не чути, на жаль. Пане Михайло, я перепрошую, але в нас середня зарплата лікаря первинної ланки 12,5 тисяч гривень. В деяких лікарів вона сягає 25 тисяч гривень, що, вибачте, тисяча доларів на рік. Ну, що то це я не знаю, яких лікарів така зарплата. Дайте, будь ласка, договорити. Я вам назвіть договорити. Мені, в якій лікарні? В якій лікарні така зарплата лікаря? В лікарні в Івано-Франківській області, де лікарі первинної ланки, маючи, які були раніше гарними педіатрами, маючи подвійний тариф за дітей, отримують до 25 тисяч гривень. Середня офіційно те, що НСЗУ надавала інформацію, по Україні 12,5 тисяч гривень. Я особисто з великою кількістю лікарів первинної ланки спілкувалася. І більшість з них зараз бояться, що реформу відкатають назад, тому що вперше вони мають змогу нормально заробляти, а не жити на 2-3 тисячі гривень і заглядати, чи їм хтось з кишеню покладе подяку, чи ні. І зараз якраз зупиняючи цю реформу, пане Михайло, перепрошую, дайте договор. Говорити, зупиняючи реформу, яка б дала можливість так само через рік заробляти абсолютно достойні кошти лікарям профільним, таким як гастроентерологи, як хірурги, ми якраз відкриваємо їм шлях до того, щоб виїжджати за кордон. Ми забираємо в них надію, що через рік вони будуть тут заробляти достойні кошти. Тому що якщо ми зараз зупиняємо медичну реформу, це для них головний знак того, що якщо перша ланка пройшла і вони достойно заробляють, а в нас зараз лікарі первинної ланки заробляють в рази більше, ніж лікарі, до яких надійшла ще реформа, то да, я з вами згодна, вони будуть їхати. І коли ми зупинимо цю реформу, це мають нести відповідальність політики, в першу чергу президент, за те, що ці люди будуть їхати з країни. Повірте мені, не будуть їхати головні лікарі, такі як Феофаній, в якого 2 джипи, снігоход і яхта стоять в гаражі. Подивіться його декларацію. Він все життя працював в державних лікарнях, пройшов з Коломийської лікарні, районної маленької лікарні, до голови Феофанії. І ця людина, працюючи все життя на державних посадах, має зараз величезні статки. І я вам скажу, що такі люди не поїдуть, тому що вони таких статків в житті за кордоном не зароблять. А поїдуть чесні, порядні лікарі, які сидять зараз і сиділи, чекали цю реформу для того, щоб мати змогу чесно заробляти свої... Чекайте, поїдуть, якщо уряд дозволить. Там ми знаємо, що зараз проблема з тими, хто бажає заробити за кордоном, тому що уряд вирішив, що він буде надавати, відповідно, втручатися в це, вимагаючи відповідних прав у європейських і не лише країн. Пане Михайле, ваша відповідь. Ну, по-перше, якщо лікарів первинної ланки, про яких ви згадували, справді там є раціональне зерно, але ви подивіться, яку кількість вони обслуговують сьогодні громадян, і чи вони встигають, вибачте, навіть направлення дати для того, щоб та людина сьогодні в поліклініці її не прийме, тому що немає рекомендації і направлення сімейного лікаря. Пішли чим більше, тим краще, і вони сьогодні не встигають якісно надати послугу. Хоча, ще раз підкреслюю, перша ланка реформи, як на мене, первинна, має позитивні результати. Коли ми кажемо про Феофанію, то і про порівняння зарплати, як живуть тут лікарі за кордоном. Справді, за кордоном лікар – це шанована професія. І давайте робити все для того, щоб і в Україні ця професія була шанована. Бо людина приходить в світ з лікарем і відходить з ним. Але... Ще раз хочу наголосити, пане Михайло, ви мене чуєте чи ні? У нас залишилося 3 хвилинки до завершення. І хочеться отут резюмувати. Власне, по-перше, що робити пацієнту в цій ситуації, особливо, якщо завтра все ж таки буде зроблено оцей крок назад. Ну і, власне, як досягти того, про що ви говорите? 1,5 хвилини Олександрі, 1,5 хвилини вам. Ви знаєте, я до цих пір вважаю, що лікарі – це одна з найшанованіших професій не лише в світі, але й в Україні. І зараз вони – це другий фронт, який стоїть на захисті нас, українців, захищаючи без захистів від захисту від держави, без нічого нас від ковіду, які самі зараз інфікуються. У нас рівень інфікування лікарів більше, ніж будь-де в світі, тільки тому, що держава не може їх забезпечити. Але я вам скажу і інше, що, на жаль, в нас до цих пір в державі існує феодальний клан. Коли в нас є маленька, невеличка прошарка головних лікарів,
які заробляють на тому, що отримують гроші за пусті койко-місця і за оті мертві душі, які в нас по 50 кухарок працюють. А з іншої сторони, в нас є велика кількість лікарів, які б чесно хотіли достойно заробляти своєю працею конкурентною. Ми побачили цю конкуренцію на прикладі сімейних лікарів. Деякі сімейні лікарі не можуть знайти собі тисячі пацієнтів, на жаль, тому що вони не кваліфіковані, до них люди не хочуть йти. А деякі отримують по 25 тисяч гривень, тому що вони своєю працею довели, що вони є абсолютно, що вони є шанованими, і до них ходять люди. Так само відбулося би зараз і на другій ланці. Але ми бачимо, що держава зараз не хоче це робити. Держава хоче залишити стару систему, тому що ніхто не готовий на себе брати зараз відповідальність і, вибачте, впахуватися в реформу. А в реформу реформи робляться не просто на папері. Реформи треба пропрацьовувати. Потрібно їздити в кожні регіони, говорити з кожним лікарем, готувати їх до цього. Замість цього, що ми бачили останні півроку? Що в нас один міністр охорони здоров'я сидів в санжарах, настольний теніс грав, іншого звільнили менше, ніж за місяць, тому що вже були підозри по корупції. Прийшов до речі, я тут проанонсую, що у нас в програмі ще буде включення попереду пані Скалецької, яку згадує пані Устінова. І таке ще запитання, який резон, в чому, власне, резонність бажання скасувати цю медреформу? Коротесенько. По-перше, це зараз дотисли всі топові медики, як нас називають, або керівники клінік, які починають розказувати, що їм це невигідно. Друге, це абсолютний популізм і небажання зараз брати на себе відповідальність. Перша ланка, яку зараз всі визнають, що вона вдалася реформи, перших півроку критикували всі, кричали, що треба відмінити. Але тому, що була сильна, потужна команда і було зелене світло, політична воля, ця реформа вдалася. От зараз потрібно, замість того, щоб сказати, що ой, вибачте, ви знаєте, краще ми ще почекаємо, нехай потім після нас, може, хтось прийде, буде робити. Замість того, щоб впахатися і дати людям майбутнє, дати пацієнтам майбутнє і лікарям майбутнє, їм легше все зараз піти на поводу у популізму, у великих, вибачте, феодалів, які керують клініками, які їздять на джипах, і сказати, що реформа не вдалася, давайте її зупинимо. Пане Михайло. Я насамперед хочу сказати, що реформа медицини потрібна, як і багатьох галузей в нашій державі. І хотілося б, щоб оця біда, яка мала б об'єднати всіх і владу, і опозицію, дала можливість, щоб саме медична галузь реформувалась зараз першою, бо вони справді на передовій. Я хотів би сказати, що те, що влада визнала помилку, це теж мужній крок, але з цієї помилки треба зробити висновки. Бо те все позитивно, що почалось змінюватись, його потрібно продовжити. Але ми вважаємо, що без страхової медицини, це є основою більшості держав світу, все-таки ми нікуди не відійдемо. І сьогодні тут держава має зайняти те чільне місце, щоб дозволити і зобов'язати кожного громадянина мати страховий полюс, завдяки якому буде надаватися медична допомога. Дякую. Має бути ще Дякую. Політична відповідальність. Медики, які роблять реформу, мають лікуватись в Україні. І політики ну, це також, депутатам, а не напевно, приїжджати треба в Україну пам'ятати про це насамперед. Дякую дуже за те, що долучилися до прямого ефіру. Дякую Олександру Устіновій з «Голосу» і Михайлу Цимбалюку з фракції «Батьківщина». На цьому тема наша не завершується. Одразу після реклами у нас будуть ще два гості на цю тему. Громадські активісти в тому числі. Ну і колишній міністр охорони здоров'я за кілька хвилин. Не перемикайте, залишайтеся із нами. Починаємо і продовжуємо нашу розмову про медичну реформу, власне, що її чекає і як саме її збираються правити. Тому що Володимир Зеленський, президент України, заявив про те, що потрібно дещо підкоригувати. Давайте послухаємо. Ми створили робочу групу, куди увійшли академіки, професори та заслужені лікарі нашої країни. Вони спільно з новим керівництвом МОЗу проаналізували стан речей. Правда полягає в тому, що реформа має як великі плюси, так і очевидні мінуси. Наше завдання – зберегти усі позитивні моменти і терміново виправити помилки. Зокрема, через новий механізм фінансування може бути звільнено біля 50 тисяч медиків та закрито 332 лікарні по Україні. Майже 1000 лікарень отримує набагато менше грошей, ніж у минулому році. Під загрозою опинилась екстрена медична допомога,
багатопрофільні лікарні, онкоцентри, госпіталі ветеранів, більшість дитячих лікарень, психіатрична та туберкульозна служби. Все це викликає ряд запитань. Ну і нагадаю, що в нашій першій частині народна депутатка із «Голосу» Олександра Устінова відповіла на ці слова Володимира Зеленського і повідомила про те, що його неправильно поінформували. Якщо хочете послухати, то послухайте в повторі у Ютубі. Ну а просто зараз долучаю наших нових гостей. Це Дмитро Шерембей, він є громадським активістом, а також пан Арістов, Вадим Арістов, який, до речі, намагався стати головою Національної служби здоров'я. Починаємо з пана Арістова. Як ви прокоментуєте, яких саме корекцій потребує медична реформа? Вітаю. Я не тільки намагався стати головою Національної служби здоров'я, а взагалі подаюся на всі перші посади за весь час реформ. Тепер стосовно помилок. Але не проходите. Ну, звичайно, тому що є монополія на істину однієї команди і немає конкуренції ідей. Тепер стосовно помилок. Одразу не було створено інституту якості, тобто структури, яка об'єднувала би всі ланки і працювала би з боку пацієнтів. Такою службою міг би стати або Національна служба здоров'я, однак вона нею не стала, або окремий інститут. Крім того, помилками є фрагментація системи на первинну, вторинну, третинну ланку. Тому що відомо, наприклад, що вертикально інтегровані системи, ті ж Сполучених Штатах, наприклад, Kaiser Permanente чи подібні, в них є економія в 15-25%. І відповідно до чого це призводить? Це призводить до того, що створюється зараз охорона здоров'я як система антистимулів. Тобто ми свідомо підштовхуємо лікарів до лікарів та заклади, звичайно, до хибних практик, коли будуть обиратися більш вигідні для лікарні маніпуляції та постановка діагнозів, ніж це вигідно для конкретної людини, пацієнта. Ми підштовхуємо відмовляти від складних випадків, тому що вони приносять збитки. І лікарні, відповідно, намагаються обирати собі легкі випадки. Ви так вважаєте? Окей, давайте отут зараз поставимо три крапочки, зробіть перерву. Я бачу, у вас там записи якісь. Не забудьте, де ви завершили. Дмитро Шерембей, бачу, дуже хоче відповісти, можливо, спростувати те, що говорить пан Арістов. Ну, я на самом деле адресую свой ответ не на эту дискуссию, а на заявление президента. Я точно понимаю, что информировали люди, у которых конкретно есть свои очень четко сформулированные интересы в области здравоохранения, которым не надо переход ни в электронный документооборот, ни новые протоколы лечения, ни тарификация, которая бы четко бы распределила, как этот рынок функционирует. Им надо старый подвал, в котором нет света, из которого можно выносить 50 миллиардов в год. Это их основная мотивация. Она не появилась сейчас. Она и больше 30 лет в Украине, и практически вот все время сопротивления реформе здравоохранения за этим стояли коррумпированные интересы. Как выглядит реформа в принципе? Что такое реформа здравоохранения в Украине? Один пациент в Европейском Союзе полностью для ВВП страны стоит примерно от 3 до 5 тысяч евро. В Украине один украинец, наша система здравоохранения финансируется 135 евро. Так вот, вся реформа в Украине происходит в размере 135 евро. Даже если в нее сейчас досыпят 20 миллиардов, это будет примерно 160 евро на каждого человека. Стояла непростая задача перед командой Ульяны Супруны и вообще всех людей, которые зависят, в этих маленьких ресурсах просто навести микроскопический порядок. В чем он заключался? Первое. Исчезнет рабство из больниц для пациентов и для врачей. Второе. Все данные станут открытыми и понятными. Третье. Перестанут перепродавать медикаменты, которые поступали по госпрограммам в больницы. Четвертое. Появится конкретно нормальный, честный список, на что может рассчитывать пациент, чтобы ему не платить ни конфетами, ни букетами. Особенно, если это химиотерапия, которую надо оплачивать. Это вроде бы простой очень набор, который должен улучшить взаимоотношения между пациентом и больницей. Без сложной материи. У Украины не то экономическое положение, чтобы высказывать галлюцинации на 1000 и на 2000 евро на пациента. 135 на каждого человека.
Из этого минимума надо было получить максимум пользы. Почему? Германия примерно по объему населения больше, чем Украина. Персонала в медицинской системе меньше. Зарплата больше, ресурсов выделяют больше. Все нацелено на то, чтобы люди не болели. Все нацелено на то, чтобы они рано диагностировали любые заболевания и выздоравливали. Впервые украинцы в результате реформы получили врачей, которые зарабатывают в месяц от 16 до 28 тысяч в месяц. Получает врач семейной практики в Украине легально. Этих врачей 25 тысяч. Людей, которые подписали с ними договора, больше 30 миллионов. И вот эти люди с 1 апреля должны были получить второй этап реформы, в котором опубликован список диагностики, на который вы можете рассчитывать, манипуляции с вами, которые будут делать, тех услуг, которые будет оказывать система здравоохранения. Честность этих отношений была самая важная. Открытость и понятность. Когда люди точно понимают, на что хватает у государства денег, на что не хватает. И это очень честный диалог. И в результате этого всего, по сути, за один год реформ, мы получили сегодня аудит, я на самом деле не знаю этих профессоров великих в Украине в Академии медицинских наук, которые средний возраст примерно 68 лет. Что они могли саудировать за одну неделю? Где эти расчеты можно прочитать? И кто вообще это делал? Можливо, у пана Арістова є дані, власне, як проводився цей аудит. Одна важна деталь. Да, будь ласка, деталі, тоді відповідь Арістова. Когда манипулируют цифрами, сколько будет уволено врачей, либо закрыто в больнице, это манипуляция по одной простой причине. Реформа ничего не закрывала. Эти решения принимают либо главврачи, либо местная администрация, либо тот, кто не может содержать. По одной простой причине. Все понимают, что они могли содержать громадные инфраструктуры, которые могли не производить здоровье. Все ресурсы, которые собирают с налогов украинцев, 90% из них тратилось на содержание инфраструктуры. А 10% это программных ресурсов. И поэтому мы всегда носили пакетики с бинтами, с зеленками и с перчатками. Стелили свою простынь со своей едой, со своими лекарствами. И платили за услуги. Пане Арістов, тепер оця практика, про яку згадує пан Шерембей, повториться? Власне, звідки оце бажання повернутися в минуле, зробити так, як було колись? Чи, можливо, це не так? Ну, по-перше, бажання повернутися в минуле я не чув ні в президента, ні в міністра Степанова, хоча вони, звичайно, не зрадилися в вчора зі мною. Я можу сказати, що пан Шерембей справді зробив велику справу тим, що домігся відкритості даних стосовно ліків, які є в лікарнях, і працював багато для появи такого інституту, як електронні картки. Це велика теж перемога. Однак, все ж таки, мова йде про те, що реформу, яку запускають зараз в Україні, реформа Супрун Шерембея, це реформа, в принципі, минулого. Тобто вона відповідає 50-60 рокам в Сполучених Штатах. Однак зараз вже 21 століття, і можна дозволити собі реформу майбутнього. І головне, щоб всі зміни... Та можна докладніше от з цього моменту, вони дуже зрозуміли. Якщо подивитися зараз, то насправді зміни в Україні відбуваються з 16-го року. Тобто все, що відбувалося, наприклад, в квітні зараз, воно є наслідком цього. І ось якщо взяти, наприклад, смерті людей, просто проаналізувати смерті людей від коронавірусу, то це дуже добрий маркер. Ми аналізували близько половини цих смертей, ці люди би живі через, в інших країнах. Якщо б не було такої реформи, яка призвела до фрагментації медичної системи. Тобто більшість проблем... Це таке дуже гучне звинувачення, насправді, ви зараз робите. Я поясню зараз, що більшість збоїв в системі відбувалася до входу в систему, тому що сімейні лікарі, вони не мали достатньо часу, щоб комунікувати від імені уряду, що як потрібно робити. Сімейні лікарі повертали людей додому пити панадол. Далі збої відбувалися при переході з первинної ланки на вторинну або з вторинної на третинну. Тобто всі ланки зараз вони відокремлені одне від одного, і Національна служба здоров'я не працює як інститут якості. Ніхто не працює від імені пацієнта і не з'єднує ці ланки. Кожна з цих ланок, вона як дикий капіталізм, вони працюють самі на себе, і вони розуміють, що пацієнт з ускладненнями є пацієнтом збитковим. Ці збитки потрібно звідкись брати.
Подивіться, наприклад, Національна служба здоров'я обрахувала, що один випадок вона буде сплачувати 4,5 тисячі гривень. Поки що це не відбувається. Однак просто за цими цифрами можна пояснити, що відбувається. Однак лікування одного випадку COVID-19 коштує 28-32 тисячі. І це, відповідно, кожен випадок він міг би вести до збитків. Однак, звичайно, збитків не може бути, тому що звідки мінус візьметься. Тому, відповідно, лікарні вимушені відтягувати час, коли до них поступить пацієнт з попередньої ланки, або лікарні вимушені економити на всьому. Пане Сергію, ви згодні з такими обрахунками від пана Арістова? Давайте я сформулирую немножко вместо корректно, чтобы хотя бы исторически правильно излагали данные истории появления реформы здравоохранения, потому что Ульяна Супрун, как человек, который приехал сюда во время революции, на самом деле не входила в группу написания концепции реформы здравоохранения. Это был мировой банк, который из 140 мировых экспертов отобрал для Украины 14, которые написали всю концепцию реформы здравоохранения по самым последним лекалам, исходя из экономического положения Украины, а не из предположений, как может быть. Они исходили из экономических возможностей страны. Они ее предложили кабинету министров. Кабинет министров ее принял и подписал. В эту группу входило три бывших международных министра здравоохранения, которые реализовывали уже реформы в своих странах. Это был пиковый документ. Если бы в него не засовывали социалистические взгляды при Петре Порошенко в парламенте. Так вот, в результате этот документ превратился в дорожную карту для видоизменения отсутствующей системы здравоохранения. Потому что у нас были развалины из Советского Союза. И мы пошли по этому пути. Будет ли вам гладкий? Конечно, не будет. Потому что ресурсы не выделяют, внимания не уделяют. И максимально хотят вернуть все назад. Так вот, для меня эпидемия коронавируса в этой всей бочке дегтя хорошей ложкой меда является тот факт, когда беда или страх постучал в дом каждому депутату, министру и президенту, вдруг вспомнили о здоровье. Минимальный тариф выплат каждой страны 5% ВВП. Не 3, а у нас 3. Америка делает 10. Существуют простые ответы на эти вопросы, они несложные. Это жадность, желание наживы на людях, и поэтому не надо процесс перемен. Так вот, чтобы этот процесс перемен шел дальше, не могут останавливать реформу через 7 дней после ее начала. Еще раз хочу проартикулировать. 30 миллионов человек не получат доступ к медицине, вторичной практике. В 2020 году это все превратится в отношении к тем людям, которые сегодня управляют страной. Потому что первый этап реформы точно так реализовывался. Перед ее началом все вышли и сказали, что все будет плохо. Но когда увидели, что врачи получают по 18-20 тысяч, когда увидели, что людям это нравится, когда увидели, что больше 30 миллионов украинцев пошли в эту систему, вдруг поняли, что коррупции может прийти смерть. И начали сопротивляться. Я думаю, что аппарат президента сделает выводы из этого всего, потому что они в любом случае будут, эти выводы, либо в электоральном смысле, либо в разрушительном смысле, но они будут. Потому что если люди советуют, что давайте вернем, как было, мы ходили в пустые больницы к врачам, у которых не было медикаментов, в операционные, в которых не было банальных шприцов. Это так было. И так умирали люди. Мы сделали первых два микроскопических шага в новое будущее. Мы знаем, как выглядит прошлое. На дорогое будущее нет денег. Их просто нет. И каждый человек, который предполагает, что он является экономическим экспертом в области здравоохранения, он должен взять одну маленькую бумажку, расписать ВВП, выделение ресурсов, сколько будет штата, сколько будет стоить человек, и вы сразу поймете, эти люди вообще эксперты или нет. Пан Арістов у нас є консультантом зі стратегічного менеджменту. Можливо, він зробив такі розрахунки і розуміє, звідки брати гроші, щоб робити реформу супер майбутнього. Пане Арістов. Дивіться, мова про те, що ось зараз з медичною реформою другої ланки 30 мільйонів людей отримує доступ до госпітального сегменту безкоштовно і так далі. Лікарі отримують більше зарплати. Це все є маніпуляція, скажімо так. Тому що зараз відомо, що Національна служба здоров'я... Дайте вам, я відповім на цифрах конкретніше. Національна служба здоров'я, вона оголосила, кому який бюджет вона пропонує у 2020 році. І, відповідно, збільшення на 10-30% або зменшення отримали більше 50% лікарень. Тобто шансів на те, що щось прямо зміниться для
пацієнтів через такий підхід немає. Однак що точно зміниться? Зміниться доступність, тому що є прекрасний приклад вже зараз під час коронавірусної епідемії, коли пацієнтка з Одеської області, її везли з вторинної ланки на третинну на кареті швидкої допомоги і везли дорогами Одеської області більше полутора годин. І під час цих полутора годин вимкнувся апарат штучної вентиляції легень. Так от представте, будь ласка, в яких муках помирала ця пацієнтка, задихаючись. Тому що відстань до найближчого місця, де є реанімація, жахливо довга. І вона повністю не прорахована відповідно того, як потрібно надаватися медична допомога. І таких медичних пустель в Україні буде тільки більше. Ви зачекайте, 107 лікарень отримують на 30% менше бюджету, ніж минулого року. 331 лікарня отримає на 50% менше бюджету, ніж минулого року. Тобто ми створюємо зараз систему з медичними постелями, де медична допомога не просто буде... не буде такою, як була. Взагалі... Вадиме, відповіді на ці питання надасть, можливо, в нашому ефірі Зоряна Скалецька. Ми зараз чекаємо на включення із неї. Дякую вам дуже за те, що долучилися до прямого ефіру. До пана Шерембея ще є питання із проханням, власне, відреагувати на оці слова Арістова наостанок. І ще раз хочу сказати, в Україні не було медицини. В Україні було просто нелегальний оборот услуг, за який ми всі платили, приходили. В Украине второй год, 7 дней второго этапа реформы здравоохранения. Но уже есть результаты. Единственная причина, по которой сопротивляется реформе здравоохранения, это коррумпированные мотивы. Почему? Потому что украинцы приносили нелегальных платежей в год по оценке Мирового банка от 50 до 60 миллиардов, которые оседали в карманах. И, конечно же, в результате того, что заходит новая система управления, никто не хочет потерять 50-60 миллиардов. Поэтому сопротивляется реформе здравоохранения. К сожалению, если, не дай бог, будет остановлена реформа, это нанесет вред здоровью людей. И это больше всего жалко. Не людей, которые в этом принимают участие в дискуссии в этом, а людей, которые страдают каждый день и не получают квалифицированную медицинскую помощь. Если Украина приняла решение оплатить каждые роды в стране впервые за всю свою историю, я не понимаю, почему это плохо. Если страна решила оплатить всю реанимацию для человека, который попадает, что в этом плохого? Если государство решило оплачивать услуги, это лучшее, что может быть. Еще раз скажу. Единственная причина сопротивления реформе – это коррупция. Потому что вся партия регионов, Азаров публично, Богатырева публично, Бахтеева публично, Шуфрич публично, третий год подряд пишут гадости на реформу здравоохранения. Потому что они монопольно управляли этой системой больше 12 лет. Дякую дуже за в будь-якому випадку всі коментарі і за це резюме, в тому числі Дмитро Шерембей. Ну, а просто зараз адресую ці ж питання Зоряні Скалецькій. Вона півроку займала посаду міністра охорони здоров'я. Ви пам'ятаєте, як вона також перебувала в Нових Санжарах. Добрий вечір, пані Зоряно. Роз'ясніть, будь ласка, що тепер в разі, якщо другий етап медреформи все ж таки буде скасовано чи підкориговано, на що розраховувати українцям, власне, пацієнтам? Доброго вечора. Я хочу сказати те, що почати треба з того, що ми маємо всі визнати в тому, що 28 років належним чином не фінансувалися ні лікарні, ні лікарі, ні робота лікарів, ні умови роботи, ні якість медичної допомоги для населення. Зміни потрібні. Якщо ми говоримо про те, чи це медична реформа, зміна моделі фінансування, ні. Це тільки інша частина. Півроку ми потратили на те, що ми фактично почали готувати зміни комплексні для того, щоб комплексно підійти до медичної реформи. Лише зміна фінансування, те, про що ми зараз говоримо, лише є одним з елементом, який навіть якщо і запрацює, без додаткових таких інструментів, як контроль якості, надання медичної допомоги на первинці, контроль якості на вторинці, нормальний маршрут між первинною і вторинною, зрозумілий для всіх, для лікарів, для пацієнтів. І так далі, те, що ми запускали, в тому числі стратегія, наприклад, онкологічного лікування. Один цей елемент питання фінансування не вирішить більшості наших проблем. Якщо ми говоримо про фінансування, НСЗУ дійсно проводило розрахунки і показувало їх примірні розрахунки як представникам областей, департаментів охорони здоров'я, так і лікарень кілька разів.
Ми також бачили те, що розрахунки є не до кінця тими, що задовільняють розуміння лікарень, як надалі працювати. І ми були, з нас було заплановано на лютий-березень перерахунок тарифів для того, щоб максимально запустити роботу лікарень за новим інструментом фінансовим. Тобто не тоді, коли ми роздавали гроші на області, гроші роздавалися в областях між лікарнями, чи ходять там пацієнти, чи лікують там пацієнтів, чи там простоюють порожні ліжка і лікарні, чи ні, чи навпаки є натовпи в коридорах, mm-hmm. в коридорах лежать. Це вже, власне, мали на місцях, роздавали раніше на місцях лікарні. На тепер, власне, інструмент мав бути іншим, але один з складових медичної реформи, тому назвати це медичною реформою. Дуже складно. Пані Зоряно, у нас 4 хвилинки, я хочу це вписатися. Yeah. Та в ці питання я хочу зрозуміти, чи от з 1 квітня запрацювала країна над другим етапом медичної реформи. Чи все йшло за планом? Чи потрібно було втручатися? І, власне, чи потрібно втручатися? Однозначно, потрібно було втручатися вже, коли почали робитися перші примірні контракти, в початку лютого, коли почали вкладати, десь в березні, ми вже необхідно справді було їх переглядати для того, щоб забезпечити в тих лікарнях, де не вдалося належним чином реорганізувати лікарні. Це в першу чергу дійсно психіатричні, психіатрична допомога. Це в ті, які пов'язані з такими як туберкульозні лікарні, наприклад. Там треба було переглядати, і в нас були в міністерстві напрацьовані рішення, але, на жаль, при зміні уряду і також коронавірус, воно привело до того, що ні в березні, ні в квітні ці зміни не належним чином не внесли, хоча напрацьовані були. І тепер ми бачимо те, що ми маємо лікарні, в котрих є недофінансування, і рішення, котре на сьогодні ми фактично чуємо від уряду, є тим досить таким найбільш простим для вирішення і найменш результативним, на жаль, але теж дасть можливість зберегти лікарні так, як були вони раніше, з неефективним управлінцем, компонентом і менеджментом. Тобто управління надалі лікарнями жодного не буде мати стимулу бути більш ефективним, більш якісним, мати кращі рішення. Але лікарні дійсно надалі будуть знову ж таки існувати. Говорити про підвищення якості на таких умов при відсутності змін неможливо. Щодо того, щодо зарплат. 9 мільярдів гривень було збільшено фінансування надання медичної допомоги в цьому році. І це вже означало, що в лікарні ті, котрі надають медичну допомогу, прийде більше грошей. І це матиме можливість керівництву лікарні підняти зарплату. А в реалі, це так, чи ви чекали, а насправді що буде? Дивитися, вже проаналізувати ситуацію, коли в регіони прийшли зараз гроші на збільшення зарплат там, де надавалась допомога хворим на COVID-19. І ми бачимо, що управлінські рішення не спромоглися це надати таку допомогу максимально як зарплату, додати зарплати максимально так, як обіцялося центральною владою. Тобто не треба розуміти, що навіть центральна влада, виділяючи кошти, і знову ще 11 мільярдів знайшовши і видавши, маючи таку слабку ланку, як місцева влада, котра є власником лікарень, котра є бездіяльна, і цього року дуже багато де не заклала в місцевий бюджет, як і раніше 30% закладали лікарня, 30% свого бюджету мали від місцевих коштів. Дуже тепер у нас хвилиночка залишилася, не хочеться про пацієнтів забувати. На що розраховувати пацієнтам, особливо зважаючи на те, що є коментарі, що зупинка другого етапу реформи медичної призведе до колапсу медичної системи? Насправді лікарні отримуватимуть кошти, як і раніше. Все буде здійснюватися, як і раніше. Все буде залежати від того, наскільки керівники лікарень будуть надалі здійснювати свою діяльність належним чином, оскільки в них буде більше відповідальності і менше контролю з центрального рівня, а з місцевого більше. А хто платитиме за все це? Чи треба повертатися, як сказав один з наших гостей, до букетів і тощо? Кеки? Я запитувала, хто платитиме за всі ці речі, так? Насправді те, що на сьогодні так проглядається рішення про проміжне, котре на сьогодні можна озвучити, буде та сама медична субвенція, про розмір коштів, куди буде йти, з історичним бюджетом. Дякую дуже. Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що колапсу не буде? Ні. Не буде покращення. Не буде покращення. Дякую дуже за ці коментарі. Зоряна Скалецька, яка обіймала посаду міністра охорони здоров'я півроку до березня цього року на цьому темі дня, продовжує свою роботу і продовжить, власне, ефірити вже завтра після випуску новин о 18 годині.